Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і до новин. Масове отруєння дітлахів на Миколаївщині. У Коблево за медичною допомогою звернулося 18 дітей з міста Києва віком від 9 до 12 років, які відпочивали на одній з баз відпочинку. Відомив на своїй сторінці у Фейсбук заступник голови обласної державної адміністрації Віталій Кіндратів. Діти оперативно були доправлені до інфекційного відділення Березанської центральної районної лікарні, де їм було надано невідкладну медичну допомогу. За попередніми висновками лікарів, діагностована ротовірусна інфекція завдяки своєчасно наданій медичній допомозі, ситуація не критична і стан хворих не важкий. Керівництво області одразу взяло ситуацію на особистий контроль і у випадку погіршення стану хворих розглядало можливість їх перевезення до обласної інфекційної лікарні у місті Миколаєві. Наразі відповідні служби встановлюють можливі причини отруєння. Мешканці одного з будинків у Корабельному районі Миколаєва вже кілька років потерпають від неприємних дій сусіда. Власники деяких квартир позбавлені елементарного – можливості відчинити вікно, адже сусід періодично виливає власні фекалії на вулицю. Про це детальніше ви дізнаєтесь вже о 19-й, ну а ми продовжуємо наш випуск. Віконця життя – нововведення у миколаївських закладах охорони здоров'я. Для чого вони призначені та як саме працюють, дізнавались наші журналісти. Віконце життя призначене для того, щоб анонімно залишити в ньому немовля, у випадку, якщо мати не може чи не хоче виховувати дитину. В випадку, якщо мама, роженниця, в какой-то мере не может справиться с ребенком, с уходом, вот, с обеспечением его, и она не хочет, скажем так, лицом к лицу столкнуться со службами и отдавать ребенка, она может анонимно ребенка оставить в нашем лечебном учреждении. И, грубо говоря, ей за это ничего не будет. На жаль, в новинах часто звучит информация про то, что немовлят оставляют на улице, сміттєзвалищах, где інде. Віконця життя абсолютно анонимные. Достаточно просто принести дитинку и покласти в бокс. Далі працюватимуть лікарі. Как это происходит, на прикладі макету нам продемонстрировали в дитячій лікарні. Мы открываем окошко, вот, это бокс, вот, бокс, он идет с датчиками, вот, мы его ложим сюда, вот, закрываем окошко. І мама собі може свободно уходити. У приймальному відділенні спрацьовує сигнал, на який реагує чергова медсестра та забирає дитину. Після того, як немовля забирають медпрацівники, його обстежують. Далі долою дитини опікуватимуться соціальні служби. Він буде обслідуватися, вот, і далі вже соцслужби будуть рішати, скажімо так, майбутнє дитини. Вот. Скоріше всього, він буде йти в дім дитини, вот, ну і буде там вже рости і шукати своїх нових батьків. Віконця життя працюють цілодобово в усіх пологових будинках Миколаєва та міській дитячій лікарні номер 2. Оснащені ними і медичні установи у Веселинівському, Врадіївському, Вознесенському, Кривоозерському та Вітовському районах. Якщо дитина вже прийшла в цей світ, вона повинна жити. Ви вирішили, що вона вам не потрібна? Не варто залишати її будь-де. Скориставшись віконцем життя, ви дасте немовляті шанс на майбутнє. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Ситуація в районі проведення АТО залишається напруженою. Російсько-окупаційні війська продовжують ігнорувати мінські домовленості. Як наслідок, троє українських військових загинуло. Ще восьмеро отримали поранення, один – бойову травму. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Після 18-ї години російсько-окупаційні угруповання активізували обстріли позицій Збройних сил України з озброєння, забороненої мінськими угодами. Ввечері найбільш гаряче було на Приморському напрямку. Тут близько 18-ї години. Внаслідок мінометного обстрілу українських укріплень поблизу Широкіного отримав поранення один наш військовий. А в результаті ворожого протистояння із застосуванням гранатометів і стрілецької зброї поблизу Водяного один український захисник загинув.
Також наприкінці доби під мінометний вогонь бойовиків потрапили наші позиції у районі Талаківки та Красногорівки. А з озброєння БМП злочинці двічі били по українських захисниках у Чермалику. На Луганському напрямку шалена спека та снайпери дошкуляють захисникам Кримського. Військовослужбовці розповідають, що саме ворог приготував цього разу. Сьогодні утром в 6:40 були призведені кілька вистрілів із снайперської винтовки крупного калібру по даному ВОПу. Слава Богу, постраждалих нет. Правді, поля, які були задіяні під сільськогосподарські культури, скажімо так, були не тронуті. А от поля біля позиції, да, пролітало, горіло. Таке враження, що це було спеціально зроблено, щоб там, я не знаю, там виявити позиції, щоб ми у відповідь стріляли. Ну, така погода, самі розумієте, що горіло моментально, горіло багато. Наслідки такі неприємні, скажімо. До них на передову для вручення нагород за мужність та сумлінну службу прибули представники Міністерства оборони України. Дякую за службу. Вітаю за нагороду. Дай Бог, щоб не останнє. Загалом за минулу добу бойовики 28 разів порушили перемир'я. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський тепловозоремонтний завод вкотре демонструє свої досягнення. Цього разу співпрацювали з масштабнішою металургійною фірмою. На заміну старому брухту Миколаївський тепловозоремонтний завод презентує фірмі-замовнику новісінький локомотив. Будет выполнять маневровую работу в металлургическом переделе. То есть это металлургический завод, где производят железные руды сталь. За останній рік завод виконав 16 замовлень. Цей локомотив зазнав капітального ремонту. Близько 50 робітників працювали над його модернізацією 120 днів. Він вже пройшов реостатне випробування. Потужність локомотиву становить 1200 кінських сил. Срок експлуатації даного локомотива до наступного проведення капітального ремонту складає 6 років. З практики це не менше 12 років до наступного капітального ремонту. Промисловість в Україні переживає важкі часи, тож зараз завод реалізує свої можливості лише наполовину. Відповідно, і графіки фінансування, які заказчики представляють, вони залишають бажати кращого, тому у нас є можливість сьогодні виконувати таких робіт разів в два більше. Наразі керівництво заводу веде активні перемовини з потенційними замовниками. Вже зараз майже сформована клієнтська база на наступний рік. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть, новин буде набагато більше.